що там? Довгоочікувані сходи? Ро. Ну давай, ти ж вже вмієш. Рома, не відволікайся. Що це означає? Все нормально? Давай підіймайся. Ром. Рома, що це таке? Що це таке? Що це за підйоми? Йо? Йді-йді. Чого ти кричиш? Чого ти на сходи кричиш? Підіймайся. Давай підіймайся, що? Що там сталося? Треба тільки підганяти. Це наша розминка на майданчику. Гарна розминка, да, Рома? Все, вставай. Вставай, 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 вставай. О, ти молодець. Все, побіг далі. Що там? Тільки піднявся, вже руки холодні, капець. Перехватити ти, бляха. Що за ла-ла-ла? Так, давай не покотимося тут. Да? Ти донизу хочеш? Угу, не покотились. Ром, що це таке? Так, не чіпай. Все, схопив, все налаштував. Де півник? Де півник? Рома. Півник, де? Півник, де? Давай півника. Давай. До півника. Все. Стандартна програма працює. Сюди. Розвертайся. Опа. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? О, нічого собі, ти сідаєш? Молодець. Розвертайся. Давай я тебе трошечки підідвину. І так ось. Півник. Ну, ти сам заліз на півника. Молодець. Нічого собі. Йому навіть не показувало, як. Ну, він там вже сидів на ньому. Тобі подобається залазити туди? Це капець. Мені ще... Страшно? Тримайся. Чи ти що розвалився? Власник півника. Давай ти цей, не бався, щоб ми не стукнулися одразу. Щоб поки мама прийшла, ми ще не такі заплакані були. Давай. Зим-зим. Зим-зим. Зим. Вже повністю розвалився. Ну що ти за кота? Поїхав? Так. І опасні моменти. Да? Ромаська. Собачка гавка. Ладно, опасні моменти, я до Романа.